вівторок в Богородчанах презентовано проект «Карпатська мережа підтримки розвитку місцевих громад», який здійснюється за фінансової підтримки посольства Фінляндії в Україні. Чотири громади району, переможці конкурсу, який стартував сьогодні, отримають мікрогранти у розмірі 25 тисяч гривень кожний на реалізацію власних проєктів розвитку місцевого самоврядування. Головна умова участі у конкурсі – співфінансування з боку самої громади та інших джерел у розмірі 50% від вартості проєкту. До участі запрошуються усі сільські та селищні спільноти Богородчанщини. Наші громади не дрімають, вони досить активні, і це правда. Такими словами розпочали семінар керівники району. Перемога Богородчанщини у презентованому проєкті – це ще один доказ такого твердження. Подібні програми реалізовуватимуться також у Закарпатській та Львівських областях. Відзначу у вітальному слові ініціативність богородчанців і прикарпатців загалом перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Ми стараємося не пасти задніх, ми в деякій мірі і до честі Франківщині і нашим всім громадам дуже активні у написанні таких проєктів до грантодавців як українських, українського походження, так і до грантодавців іноземних, які, надаючи свої кошти, бачать те, що ми їх використовуємо раціонально. Я би сказав, навіть можливо з таким десь урахуванням ментальних особливостей Прикарпаття, з ґаздівським підходом. Презентований проект здійснюється Асоціацією органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна. Мета – самоорганізація громадян. Має бути ініціатива громади. Громада має чітко для себе виокремити ту проблему, яка є в даний момент найважливіша для їхньої території, для їхнього спільного життя. І таким способом ми допомагаємо вирішити ту проблему. Ми не обмежуємо проблематику. Це може бути від ремонту школи чи Народного дому просвіти до дороги чи якихось інших питань. Нам важливо одне, щоб громада вся прийняла рішення і щоб громада брала участь у реалізації цього проєкту. Учасники семінару презентації, а це керівники усіх громад Богородчанського краю, отримали вичерпну інформацію щодо умов участі у конкурсі, про черговість та про терміни реалізації проєкту. Отож, до роботи.